у будь-якої влади, тісно пов'язаної із міжнародною мережею офіційного та неофіційного керівництва державами, простежується подвійне ставлення до астрології. З одного боку, вона проголошує астрологію лженаукою, але це лише для того, аби відмежуватися від астрологів-шарлатанів, яких вона широко використовує для дезінформації суспільства та для політичних маніпуляцій. Такі астрологи, як правило, отримують широку замасковану рекламу через телебачення, так само як і ворожки на картах Таро, мольфари та екстрасенси. До прикладу, наведу цитату із публікації «Детектор Медіа», де це питання розглядається із застосуванням статистики. Чемпіон за цитуваннями у таких новинах – астролог Влада Рос. Раніше він пророкував закінчення війни до лютого, бо, на його думку, Путін мав раптово злякатися. За його словами, хіба що Путін виявився б абсолютно божевільним, лише тоді почав би наступ 24 лютого. Інших альтернатив Рос не запропонував. Жоден із його сценаріїв не справдився. Раніше Рос розповів, що на Росію чекатиме цілковита поразка вже в березні-квітні 2023 року. Хоча ще раніше він заявляв, що Крим Україна вже не поверне, і хвалив Путіна за силу і рішучість, а згодом змінив обидві ці думки. Одне із вічнозелених передбачень, що пророкують нескінченні емоційні гойдалки – раптова смерть або хвороба Путіна. Влада Рос свіщує його смерть уже цьогоріч, пізньої весни або раннього літа. Той самий Рос ще 2017 року пророкував, що Путін піде з посади. Кінець цитати. Пам'ятаєте життєпис святого Макарія Єгипетського? На його запитання, звернуте до демонів, чому вони суперечать самі собі, вони відповіли: «А хіба ти не знав, що правди ми ніколи не кажемо?» Отож, маніпулятора розпізнати дуже легко. Він суперечить самому собі. Раз говорить одне, а іншим разом зовсім протилежне. І це стосується не лише Влада Росса. Те ж саме можна сказати, наприклад, про іншого дуже відомого астролога Андрія Космача, якого на повну котушку експлуатує у своїх відео Марк Фрейгін, представляючи його як астролога-філософа, а іноді як окультиста. При цьому слово «окультист» він промовляє з великою пошаною. Космач на каналі Фрейгіна також пророкував дуже багато, і жодне із його пророцтв не збулося. Наприклад, коли всіх цікавила дата початку контрнаступу, він провістив початок великого контрнаступу ЗСУ в найближчі тижні травня. Але цього не сталося. Щоправда, російська пропаганда оголосила, що контрнаступ ЗСУ розпочався нібито не надто далеко від цієї дати – 3 червня. Але й це виявилося фейком. Космач також оголосив, що після весняних затемнень 2023 року життя Путіна обірветься. При цьому він посилався на 3, за його словами, найкращих у світі астрологів, які нібито одностайно обіцяли Путіну скору смерть. А тим часом уже кінець липня, а Путін і не думає помирати. Мабуть, вирішив насолити Космачу і Владу Росу. Підкопується під їхній авторитет, так би мовити. Астрологи-шарлатани ніколи не пояснюють глядачам чи слухачам свої аргументи на достатньо фаховому рівні. Скажімо, той же Влада Росса, розповідаючи про гороскоп Порошенка, сказав: «У представників знаку Терезів розпочинається непоганий період в житті. Відповідно, у Порошенка також». Але ж, панове,
Ця заява є чистої води шарлатанство. Періоди в житті людини важкі та сприятливі не залежать від того, в якому знаку перебуває їхнє сонце, адже не в усіх воно знаходиться у першому полі. Отож, ця примітивна система зовсім не діє на практиці, а хоч і діє, то лише внаслідок дуже рідкісних випадкових збігів. Годинник, який стоїть, між іншим, двічі на добу показує правильний час. І якщо даєш десятки різних взаємовиключних прогнозів щодо розвитку однієї події, існує певний шанс, що одного разу таки вгадаєш. Але до астрології це не матиме жодного стосунку. Отож, я не хотів би за жодних обставин називатися астрологом, а радше знавцем астрології. Щодо шарлатанства топових астрологів, то ця тема не вичерпна. Позаяк подібних до наведеного прикладів можна знайти безліч, і ви можете це зробити самостійно за пошуком у Гуглі. Тож не буду її продовжувати. А натомість розпочнемо розмову про сірого кардинала Путіна Юрія Ковальчука. Яку роль відіграє Юрій Ковальчук, найближчий друг Путіна, у сучасній міжнародній політиці Росії? Про це в Україні знають лише люди, що мають поглиблену зацікавленість політичною темою. Решта чули про нього переважно у зв'язку із кооперативом «Озеро» та із переліком живих гаманців Путіна, одним із яких він має честь бути. А тим часом вплив Ковальчука на Путіна важко переоцінити. Диктатор безмежно йому довіряє. Довіряє навіть найбожевільнішим ідеям свого друга. І як розповідають компетентні люди, коли аналітики-фахівці не радили Путіну розпочинати війну з Україною, той запитав думки Ковальчука. І Ковальчук сказав відповідь, що, мовляв, усі подібні висновки фахівців – суцільна маячня. «Я теж так думаю», – погодився Путін і більше ні з ким не радився. Росіянка Лола Тагаєва розробила на основі цього випадку конспірологічну версію. Мовляв, Ковальчук створив цілу теорію політичних розкладок у Західній Європі і дійшов висновку, що інтереси різних країн не збігаються. Отож, на цій основі переконав Путіна розпочати війну. Такими речами займається ФСБ, і Ковальчук не мав жодної необхідності винаходити велосипед взаново. А ось астрологією він справді захоплюється. І попри те, що є дилетантом цієї містичній науці, Путін не довіряє жодному іншому астрологу, окрім Ковальчука. У засобах масової інформації поширена думка, що Путін неймовірно забобонний. І це правда. Але мало хто знає про те, що таким цей вчорашній атеїст став під впливом Ковальчука, який навчив диктатора вірити в надприродні здібності окультистів. І зробив він це не без власної вигоди. Позаяк зробився головним посередником для Путіна з окультним світом. Ковальчук, серед іншого, є й доктором фізико-математичних наук. І саме тут криється причина довіри до нього з боку малограмотного Путіна. Але все, що я зараз вам кажу, це те, що я довідався від інших людей. І переказую все це ще до того, як розпочну аналіз натальної карти Ковальчука. Аби не вносити власних корективів у цю інформацію, корективів, від яких важко утриматися, коли знаєш дещо більше за інших. Про походження Юрія Ковальчука існує така інформація. Його дід Михайло Ковальчук був українським селянином. В юності потрапив до Петербурга, де працював на військовому заводі. Тут же й одружився із дочкою головного інженера, особою невідомого походження. Їхній син Валентин – це і є батько Юрія Ковальчука.
А мати Юрія Ковальчука – Мір'ям Абрамівна Віро, дружина Валентина Ковальчука. Таким чином походження Юрія Ковальчука змішане, але за законом Галахи він має вважатися євреєм, так само як і Путін. Тепер розглянемо натальну карту Юрія Ковальчука. Народився він у тогочасному Ленінграді об 11 годині 22 хвилини 25 липня 1951 року. Асцендент у цій натальній карті знаходиться на початку 6 градуса Терезів. Сонце детерміноване у 10 полі, в полі кар'єри, володіє яким місяць, що знаходиться в 7 полі партнерства. Цікаво, що місяць Ковальчука утворює точний трин із Марсом у гороскопі Путіна, який в натальній карті останнього відіграє провідну роль. Саме ж сонце у натальній карті Ковальчука володіє 11 полем, пов'язаним із друзями. Кар'єра Ковальчука залежала від партнерів, зокрема ділових, що помітно і на його біографії, наприклад, за історію кооперативу «Озеро». Водночас для своїх друзів Ковальчук – великий авторитет, на що вказує сонце в 10-му полі, яке володіє полем друзів. Це дає йому широкі можливості для маніпулювання своїми друзями, серед яких, нагадаю, є й Путін. Разом з тим, 7-м полем партнерів у цьому гороскопі володіє Плутон, детермінований в 11-му полі друзів, 19 градус лева. Це вказує на те, що серед його друзів є такий собі диктатор. Плутон – планета диктаторів та мафії, який має владу над діловими партнерами Ковальчука. При цьому навіть цей диктатор перебуває під впливом самого Ковальчука, поза як сонце, яке володіє полем друзів, знаходиться у домінуючому 10-му полі. Ось таким чином у його руках опинилися всі ниточки лялькаря. І хто саме цей диктатор, чи батько певної мафії, друг Ковальчука, який змушує його ділових партнерів працювати на Ковальчука, я думаю, всім зрозуміло. Але окрім сонця, у 10-му полі цієї натальної карти знаходяться ще дві планети. Це Марс у 15-му градусі Рака, у з'єднанні з зіркою диктаторів Сіріусом. А поряд з ним Уран, володар 5-го поля. Марс у цьому гороскопі володіє другим полем, полем грошей. Що це означає? Це означає, що основним джерелом фінансування каси Ковальчука має бути якийсь диктатор, причому військовий, на що вказує сама природа Марса. Як бачимо, ратифікація часу народження Юрія Ковальчука, проведена нами, цілком успішно, на що вказують виявлені тут його взаємостосунки з Путіним. Володар цього гороскопу – Венера, поза як вона володіє Терезами, де знаходиться асцендент Ковальчука. Сама Венера детермінована в 12-му полі у 13-му градусі Діви. Це є перша третина 12-го поля, яка відповідає за участь у різних таємних організаціях та іншу таємну діяльність. Венера утворює секстиль із планетами в 10-му полі Ураном та Марсом, що вказує на могутніх покровителів цієї особи. Тим більше, що вона з'єднана із нижнім місячним вузлом. Таким чином помітно, що Ковальчук є втягнутим в якусь таємну діяльність чи в таємну організацію, у зв'язку з чим має могутніх покровителів. Тепер погляньмо, яка планета детермінована у першому полі гороскопу Ковальчука. Це Нептун, який знаходиться у 17 градусі Терезів. Це одна із двох основних планет Ковальчука, яка характеризує його особистість. При цьому Нептун перебуває в опозиції з Юпітером, що вказує на великого шарлатана.
Поряд із Нептуном Ковальчука знаходиться Сатурн, який знайшов собі місце у 18 градусі Терезів у гороскопі Путіна. Про що це свідчить? Про те, що коли у Путіна виникають проблеми, він, як правило, звертається до Ковальчука, і той ним починає маніпулювати. Позаяк інтелектуальний рівень Ковальчука на порядок вищий, аніж у Путіна, він до цього надається. Ковальчук поступово починає заводити свого друга в такі інтелектуальні дебрі, що мозок Путіна починає не витримувати навантаження, і той врешті-решт каже: «Ти мені скажи прямо результат, я не маю времени на то, щоб все это усваювати». А Ковальчуку цього лише й треба. Нептун у першому полі часто дає нативу здібності гіпнотизера, особливо якщо він негативно аспектований. Нептун Ковальчука має аж три негативні аспекти – дві квадратури і опозицію. І судячи зі всього, Ковальчук використовує свої гіпнотичні здібності, зокрема й для впливу на Путіна. За владу в натальній карті також відповідає точка влади. У цьому гороскопі вона детермінована в четвертому полі у 23 градусі Козерога, яким володіє Сатурн. Сам Сатурн знаходиться у 29 градусі Діви у 12 полі, причому в його останній третині, яка пов'язана із позбавленням волі через ув'язнення. Кажучи іншими словами, Ковальчук отримує доступ до влади якимось таємним чином, адже така комбінація, як правило, вказує на сірого кардинала. Це разом свідчить про те, що врешті-решт Ковальчука заарештують і триматимуть під домашнім арештом або ж у в'язниці, яка знаходиться в Санкт-Петербурзі, тобто в батьківщині його і його матері. Причому це станеться ще тоді, коли Путін залишатиметься при владі, адже Нептун у першому полі Ковальчука утворює квадратуру із Марсом у його 10-му полі, Марсом, який зробив Ковальчука мільярдером. Такий домашній арешт може бути пов'язаним із необхідністю оберігання якоїсь таємниці, яку Ковальчук знає, у зв'язку зі своїм службовим становищем, на що вказує володіння Нептуном шостим полем. Також цей гороскоп свідчить про те, що натив має вдалі для нього зв'язки із далекими країнами. На це вказує колесо фортуни в дев'ятому полі, а також детермінація в цьому ж полі астероїда Ізраїль у 14 градусі Лева, який утворює точний трин із Юпітером у сьомому полі партнерів. Кажучи іншими словами, Ковальчук має вдалі для нього партнерські зв'язки в Ізраїлі. Ну і що найголовніше, так це екстремізм Ковальчука в його ставленні до України. Пам'ятаєте вислів «Карфаген повинен бути зруйнованим»? Він належить Катону Старшому. Ковальчук так само ставиться до України, як Катон до Карфагену, про що й свідчить його гороскоп. У Сталіна був Каганович, у Путіна є Ковальчук. Астероїд Україна в його гороскопі знаходиться на вершині восьмого поля, поля смерті, причому в точній квадратурі, руйнівному аспекті із астероїдом стратегії Палладою. Це свідчить про бажання Ковальчука зруйнувати Україну, як і про те, що він припускається стратегічних прорахунків у цьому стосунку. Ковальчук – один із тих, на чиїй совісті розв'язання цієї війни, і цей показник незаперечно про це засвідчує. Тим більше, що точка смерті в цьому гороскопі знаходиться в першому полі, в полі особистості, що є характерною ознакою убивць.